Росіянка може сісти у в'язницю за записку звернення, залишену на могилі батьків Путіна. Проти 60-річної Ірини Цибанєвої із Санкт-Петербурга порушили кримінальну справу за статтею про осквернення місць поховань з мотивів політичної та ідеологічної ненависті. Їй загрожує 5 років за ґратами. Про це йдеться у прес-службі місцевих судів. Нагадаю, про записку, залишену на могилі батьків Путіна, яка на кладовищі у Санкт-Петербурзі, повідомили наприкінці вересня. Вона написана у вигляді зауваження у шкільному щоденнику. Йдеться про те, що президент РФ пропускає уроки історії, б'ється зі своїми однокласниками і погрожує підірвати цілу школу.